ми сьогодні маємо середу, і це день, коли до нас приходять песики. Тому от пані Ірина Шевченко вже до нас завітала. Я вас запрошую із таким гарним, хорошим песиком. Але він соромиться. Песик. Ну, вона знайомити, сиди. Вона думає, сиди з Яночкою знайомитися. Куди ж її привели? Ну, будемо знайомитися. Вона отже лягла біля мене. Так. Привіт. Добрий ранок. Добрий ранок. Хто це до нас завітала? Це дівчинка, я так розумію. Дівчинка, така наша бусинка, Буся. Ми назвали її білесенька, така пухкесенька, бачите, собаця. Ну, як в нас потрапляють, вони в неї такі чистенькі, гарненькі, ось. Але насправді доглядати за нею одне миле діло. Вона страшне любить чухатися, страшне любить, щоб її розчесували її гарну шерсть. І гладити любить, страшне любить, щоб її гладили за вушко. Любить контактувати з людьми. Але на початках вона була дуже-дуже така принишкла, дуже така ляклива. Невідомо, яка в неї була родина, але швидше за все її не дуже любили і не дуже її дозволяли робити те, що вона любить. Гуляти довго, на повідку любить, до речі, вже ходити, навчилася в нас. Її швидше все, можливо, навіть і били, тому що будь-який рух, як тільки ми до неї підходили, вона принишкувалася, прямо ховалася, така, знаєте, що боїться, щоб її не... Але коли побачила, що ми, що їй нічого нас не загрожує, що ми її всі любимо, любимо, викупали. Хороше, видно, дуже добре. І пахне так гарно шампунем, так? Ви за нею гарно доглядаєте за шерсткою. І кажете, що вона любить гуляти, то, можливо, їй краще підійде ось такий будинок з територією? Так, вона може жити і в будинку, велика територія, може бути там, де є дітки, які люблять песиків, звичайно. Ось, вона комунікабельна. Може бути і в квартирі. В кого є квартира? Насправді, велика собака не займає багато місця. Інколи думають, якщо велика собака, треба багато місця. Неправда. Постелити гарний коцик, або є такі диванчики, будуться в зоомагазинах. І ця собаця буде мати своє місце, навіть її не будете помічати. Єдине, що там з нею гуляти, вона буде вас гарно зустрічати, вона зараз настільки, от видно, що вона прямо ужила в нас. Ось, розчісувати дуже... треба. Розчісувати, гладити. То так. Має дочок, то якраз от дівчатка люблять доглядати, напевно, так. Розчісувати тваринок. Так. Вона, до речі, виглядає ніби така породиста, це, можливо, змішаність? Ну, це метис, звичайно, метис якоїсь, не знаю. Можливо, навіть там щось є від Вестхайна, така порода. Вона, бачите, має такі носи, такі, прямо такі вусика, оченятка такі з бровками спеціально. Ну, можливо, щось і є від якоїсь породи, але ми не можемо знати, тому називаємо їх метиси, мішані порода. Та дуже хороша, красива. І як ви вважаєте, вона от зразу би подружилася з новими власниками? Так, вона дуже комунікабельна. У нас приходить чимало волонтерів, і практично з усіма вона абсолютно гарно йде на повідку гуляти. Вона нікого не боїться. Тобто привикне вона швидко. Вона любить людей, любить контактувати, любить спілкування з людьми. Тому не буде там де великою проблемою її адаптувати в новій родині. Ось, і вона в свою чергу також віддячить. Вона, до речі, вміє гавкати, також Міє, може охороняти. Та. Ага, вона виглядає дуже-дуже доброю такою. Вона така пухнастенька, така пухенька, такий медведичок. Але так, ось такому адресу, як її гладити рухає. Але разом з тим може бути таким навіть і охоронцем трошки. Та. У неї є свої такі улюблені продукти, що вона їсть? Ми годуємо кормом, корм вона чудово споживає, їй подобається хрупати. Ось, можна, якщо є можливість, звичайно, і бажання нових господарів, то можна її перевести на натуральну їжу, на кашки з м'яском, ось, вітамінки для шерсті давати, можливо, овочі так само, бо собачки люблять такі овочі. Овочі, так? Тобто от, просто такі, як люди їдять, сирі? Як люди їдять сирі, так, морковку, та навіть дуже добре, це як вітамінки. Ось, дуже добре давати в кашку, наприклад, відварювати кашу, давати трішки натирати морквочки, бурячка, ну, крім цибулі. Ось. Але це треба привчити так песика, що він спочатку, може, не захоче? Так, але показати, що це є смачно, ось, їсть господар і собі трошки дати кусочок, навіть яблука, я знаю, багато собачок любить яблука разом з годинами. У нас є одні наші люди, які забрали до нас собачку, то нам писали, що вона їсть аличу.
Страшне mm-hmm. любить яличу, сливи, та є нас і груші люблять, тобто є такі гурмани, які люблять фрукти, і це насправді дуже добре. То не треба дивуватися, як іноді бачиш, як пасик їсть фрукти, овочі. Це дуже добре, так, для них. І як у вас зараз загалом, от пасиків багато, які потребують mm-hmm. прилаштування? Багато. У нас на підприємстві 54 зараз тваринки, і з них орієнтовно 8 котиків, 8-10 котиків є, і решта песики. Тобто є і вівчарики, є і маленькі собачки, є такі, які зараз ще проходять лікування, їм потрібна реабілітація, відновлення, потрібно, щоб людина відкрила своє серце, набрала до себе. Ось є активні собаки, є такі, знаєте, такі, що суто на охорону, що угу. будуть, дуже гарно гавкають, молоді, гарні. Тобто вибір завжди є, чи малий, ось... Приходьте, завітайте до нас, виберте собі друга, ми обов'язково вам когось підберемо. А як бути людям, які, наприклад, на вулиці бачать от таких пасиків, які без ошейника, без господаря бігають? Телефонувати до нас. Ось наш номер телефону є на нашому сайті LKPLL. Є в нас Facebook-сторінка з активною месенджер-поштою, де можна надсилати повідомлення, де можна фотографії скидувати, де є собачі, дислокація. І ми згідно виїзду, у нас кожен день виїжджає машина в певний район, ось, згідно виїзду будемо від'їжджати і відловлювати тих песиків. І так само їх по схемі прилаштування, вакцинація, стерилізація, прилаштування, ну або відпуск на місце відлову. Mm-hmm. Ось, тому що перебування нас на підприємстві можливо лише 15 днів. Ось, за 15 днів вони проходять всі необхідні процедури, виглядають їх ветеринари. Ось, ну і звичайно, ми для них всіма силами, всі наші працівники, друзі, волонтери, всі ви там, всі долучаються до того, щоб знайти їм родину. Тому що, звичайно, що в вуличних умовах собачка дуже важко. Тому, звичайно, стараємося, намагаємося їм цінити родини. Ну, але вже кому не вдається, доводиться відпускати на місце відлову. Є така кліпсочка на вушко, чіпляється, ознака mm-hmm. безпритульності, ознака те, що собачка, власне, муніципальна, собачка міста, безпритульна. Ось, відпускається на місце відлову. Зазвичай нас кожному районі є опікун. Це людина, яка опікується підгодовою, слідкує за станом здоров'я, слідкує, щоб все було добре з собачкою, ось, гладить її вже на вулиці, такий от опікун. Ось, у нас в базі понад 300 опікунів таких, тобто на кожних дві собачки, бо зараз по останньому перепису близько 460 собак було, то майже угу. на кожних дві-три собачки є опікун. І можна собі забрати, якщо бачиш таку собачку з кліпсою, так? Так, до нас чимало таких, бо були такі така ситуація, що собаки після нас, коли їх випускають, вони стають соціалізовані. Вони самі підходять до людей і просяться їх погодувати. І люди бачать, що ці собачки безпечні, що вони не агресивні. І приходять нас, кажуть, ми знайшли вашу собачку, бо в неї ж ЛКПЛЕ кліпса. Угу. Думають, що вона наші. Вони всі думають, що і просять, чи можна взяти. Так, кажуть, чи можна ми її собі заберемо, бо вона до нас так дуже привикла. Звичайно, кажуть, то ми її переводимо зі статусу безпритульної вже у власність тим людям, і собачка стає господарською. Повноцінно, з ветеринарним паспортом, з чіпом, пас навіть такі міжнародного зразку, що можна їздити за кордон навіть. Ну що ж, ми нагадуємо вам, що ось таку гарну подругу ви собі можете теж взяти. От вона вже тут нас спить, таке враження. А хвостико виляє, бачите? Виляє, відчуваю, що біля неї є дівчата, які можуть її теж погладити. Отже, заберіть її додому. Дивіться, вона хороша, добра. І я думаю, вона не дуже придатна для того, щоб жити на вулиці, бо вона дуже любить ласку, дуже любить, щоб її гладили. А програма «Добрий ранок» вже завершується. Дякую вам, пані Ірина, що ви прийшли до нас.